перша поломка. Муфта на вентиляторі насіння. Зараз покажу отаке от чудо. Я вже другий день зустрічаю. Чи це паровоз, чи машина, не знаю. Джеймс Бонд за кермом. А, у нього навіть сонячні окуляри у вигляді сердечок. Нарешті у нас сьогодні 9 травня. Йде підготовка для погрузки мін добрив на нашу сівалку. І, можливо, сьогодні ввечері або завтра зранку ми вже вийдемо сіяти перше поле гороху. Плюс 24. Ні, я б сказав, 21 десь. Новий конвейер наш. Щось не хоче приймати ліцензію наш ресівер Trimble NAV 900. Прийшлось отаким от чином зараз типу перезапустити його. Побачимо, чи допоможе. Перевіряємо перший обсів. У нас 1,5 дюйма глибина посіву. Так, ось горох я бачу. Якийсь горох протравлений, якийсь ні. Норма внесення у нас гороха 200 фунтів на акр, а fertilizers, мін добрив, 100 фунтів на акр. Щось я не бачу fertilizers, ну, наче добре. Поки ми продовжуємо сіятися, мені от яку цяцьку привезли новеньку. Ух, New Holland, передньоштанговий, самохідний. Це дуже крута машинка. Треба буде зробити перерву посівній, залізти всередину і почати писати інструкції для наших викладачів. От на такому катаються наші студенти. Уявляєте? На такому, щоб каталися українські, якомусь навіть нубіпі київському аграрному. Гарненький, система Хакай, інтеліспрей, друге покоління. RS1 антенна від Raven. Viper 4+, монітор там всередині. Потім там, по-моєму, AFS Pro 12.2.0. Коротше, самий такий жир. Жир-жир. Єдине, що мені не подобається, що тут стальні штанги. Не так, як у нашого робота алюмінієвий. Зараз подивимося на вентилятор тут. А тут цієї муфти не видно, вона десь отут захована. Це на вентилятор мін добрив, який йде.
наче тут все нормально. Ось і перша поломка. Муфта на вентиляторі насіння вилетіла. Поїло її. Зараз чекаємо, шукаємо якісь запчастини. Все, домовився. Знайшов дві муфти у одного дилера. Зараз їду забирати їх і будемо ремонтувати. Ох, і працівників у мене в коледжі. І знову привіт. Клас. Кросвілд, Альберта Екцентр. Десь тут дівчинка на ім'я Кристина мене чекає. З цими двома муфтами, а ну, скоріше всього, вона приїхала. Щось ніхто не бере ці хорші, а прискоче. У нас знову прийшли пожари, якщо видно, вон такий смог. Дуже-дуже погано видно все. Сьогодні 11 травня, і я знайшов зранку в бейсменті насіння, яке залишилось минулого року. Це морква, редиска, диня по-нашому, канталупи. Поїду зараз на край поля, посаджу. Хай інструктори, треба буде подивитися їх реакцію десь через півтора-два місяці, коли воно почне рости біля пшениці чи ячменя. Покопаємо, подивимося, яка тут глибина. Глибина виставлена на взагалі 1.5 дюйма. Треба знайти буде пшеничку і добрива. Так, все, бачу, одна. Так, є. Друга насінина. Добрива десь збоку кладуться. Ну, все добре. Гарно працює сівалка. Мені дуже подобається. Let's record the video for like LinkedIn, right? For what? Yeah, say hello to Ukraine and Canada. Hello. От завтра у нас буде поле так поле, диференційне внесення. Вон які ячейки. Це ж жестяк. Це все треба налаштувати. Два диференційних внесення одночасно для посівного матеріалу та добрив. Розхід палива на трасі. На Мазді 4,1 літра на 100 кілометрів. Звичайний регулер, тобто звичайний бензин дешевий, 80, по-моєму, 1 на октанове число.
другий день посівної. Нарешті я один в кабіні. Можу трішки релакснути, а то постійно пояснюєш всі деталі, як що на що нажимається, клацається. І дуже багато людей. Зараз вони всі роз'їхалися. Поїхали за міндобривами. Скоро ми закінчимо це поле. І переїжджаємо на наступне. Там оте цікаве, яке 18 номер у неї. Це мені не подобається. Оці Ектрон. Датчики висіву. Таке собі. Наче показує заблоковане, але там просто пиляка. Уже сенситівіті виставив, уже все зробив. Так у нас працює машинка. Подобається мені цей Xerion. Звичайно, 450 плюс кінських сил на таку маленьку 40-футову сівалку. Це взагалі too much. Дуже багато. Я б сказав, що тут 350-300 навіть кінських сил вистачить з головою. Мій робот був 30 фут, чи фіт, шириною. Третій день посівної. Привіт! Катаюсь по GPS-навігації Centerpoint RTX і дивлюсь на Highway 2 з Калгарі на Едмонтон, як ходить трафік. Красавчик. 2500 Heavy Duty. Колись в мене був такий білий 2 роки тому в коледжі. Видно, що це фермерська також машина, бо тут бензобак для комбайна, трактора. Поки нікого немає навколо, сьогодні неділя, вихідний, закінчив сіятися. І треба гною було набрати, треба посадити бузок вдома і на дно ямки покласти гній, перегній. Довго шукав, що можна було знайти. Це, що називається, працює в агрікалчі. Зараз покажу, як працює двірник. Дринць. Дринць. 360 градусів. Такий вузький проїзд на поле. Я не знаю, як можна сюди заїхати. Ці сівалці. Це жесть. Оператор красавчик Колін. Молодець. Просто молодець. Я думаю, він тут не проїхав. Пів на дев'яту вечора, а ми далі працюємо. Переїхав на нове поле. Хочу показати, як виглядають хмари з градом. Там десь град уже йде. Зараз переключусь на інший. От там уже йде град. Це таке страшне-страшне. Це там моя стоїть Мазда. В коледжі. Зараз воно до нас сюди дійде, а може не дійде. Так от рівняються гравійні дороги. В Канаді, в Альберті, в Саскачевані, повсюди.
таким от вирівнювачем. Ось як я монтую відео для YouTube каналу, поки трактор працює. У мене час є, щоб робити вам відео і ділитися з вами. Причина, по якій треба глибоко рихлення при в'їзді будь-яке поле, ось, будь ласка, пшениця на поверхні, тупо бетон, сушники не можуть пробити його, воно нічого не буде рости тут, видно, що добрива все на поверхні. It's like a concrete here. Я не розумію, як люди живуть от біля таких доріг.